Найстарший з шістьох, кремезний, середній на зріст, сивочолий, виступив наперед і промовив. «Ти правду сказав, Інфадусе, країна стогне, і люди ремствують під ярмом твали. Мій рідний брат був серед тих, хто загинув сьогодні увечері. Ти задумав велику справу, але нам важко повірити в те, що ми зараз почули. А раптом ми піднімемо списи за того, хто обманює. Справа ця вкрай небезпечна, і ніхто не може сказати, чим вона скінчиться. Пролються річки крові, перш ніж вона скоїться. Багато хто залишиться на боці твали, бо люди схиляються перед сонцем, яке світить у небі, а не перед тим, яке ще не зійшло. Чаклунство білих жителів зірок велике, і Ігнозі знаходиться під захистом їхніх крил. Якщо він справді законний король нашої країни, то нехай білі люди вчинять яке-небудь чудо, щоб усі наші люди могли його бачити. Тоді народ піде за нами, переконавшися, що чаклунство білих людей на нашому боці. Але ви ж бачили знак змії, сказав я. Повелителю, цього недостатньо. Може, зображення священної змії було накреслено на його тілі набагато пізніше його народження. Здійсни чудо, кажу я, інакше ми не рушимо з місця. Те ж саме повторила решта вождів. Неабияк розгублений, я витлумачив серу Генрі і Гудові зміст нашої розмови. «Я знаю, як нам діяти», – вигукнув Гуд, і його обличчя радісно проясніло. «Тільки попрохайте дати нам кілька хвилин на роздуми». Я сказав про це вождям, і вони вийшли. Гуд негайно ж кинувся до маленької скриньки, де він тримав ліки, відчинив її і вийняв записника, на перших сторінках якого був календар. «Послухайте, друзі», – запитав він нас, – «завтра ж 4 червня». Ми ретельно рахували дні і, поглянувши на наші записи, підтвердили, що це справді так. «Чудово! Тоді слухайте. 4 червня о 8 годині 15 хвилин вечора за гринвіцьким часом почнеться повне затемнення місяця. Його можна буде спостерігати на Тенеріфе, Південній Африці, ну і в інших місцях. Ось вам і чудо. Квотермейне, скажіть вождям, що завтра ввечері ми загасимо місяць». Ідея була чудова, але нас трохи бентежило, що календар Гуда міг виявитися не зовсім точним. Якби ми помилилися в прогнозі, наш престиж був би назавжди підірваний, і тоді всі шанси посадити Ігнозі на престол розсипалися на порох. «А що, коли ваш календар неточний?» – запитав сер Генрі Гуда, який в цей час зосереджено робив якісь обчислення на відривному аркушику свого записника. «Немає ніяких підстав так думати», – заперечив Гуд. «Затемнення завжди відбувається в точно визначений час. В цьому переконав мене особистий досвід. А в повідомленні, яке я щойно вам прочитав, підкреслюється, що це затемнення можна буде спостерігати в Південній Африці. Зараз я зробив тільки приблизні обчислення, оскільки не знаю нашого точного місцезнаходження. Я вирахував, що воно має початися завтра близько 10-ї вечора і триватиме до пів на першу, так що упродовж приблизно півтори години тут буде повна темрява». «Ну що ж», – сказав сер Генрі, – «гадаю, ми повинні ризикнути». Я погодився з ним, хоча в глибині душі вагався, чи вдасться наша затія, бо, з моєї точки зору, затемнення – штука непередбачувана і на нього покладатися досить ризиковано. А раптом, подумав я, небо буде затягнуто хмарами, і місяця взагалі не буде видно. Стурбований цими роздумами, я послав Амбопу за воєначальниками, які негайно ж з'явилися, і я звернувся до них з такою промовою. «Великі люди країни Кукуанів, і ти, Інфадусе, слухайте. Ми не любимо хвалитися нашою могутністю, бо це значить втручатися в природний хід речей і занурювати світ у страх і сум'яття. Але оскільки наша справа великої ваги, і ми дуже розгнівані на короля за криваву різанину, яку тут бачили, і на Ізанузі Гагулу, яка хотіла смерті нашого друга Ігнозі,
ми вирішили здійснити чудо і подати вам знамення, яке побачать всі ваші люди. Підійдіть сюди, сказав я, відчиняючи двері хатини і показуючи вождям на червону кулю місяця, що заходив. Що ви бачите? Ми бачимо вмираючий місяць, відповів один з них, який був, мабуть, обраний для того, щоб вести з нами переговори. «Ти маєш рацію. Тепер скажи мені, чи може смертна людина загасити місяць до призначеної години його заходу і накинути покрив чорної ночі на всю землю?» Вождь тихо засміявся. «Ні, повелителю, жодна людина не може цього зробити. Місяць сильніший за людину. Людина може тільки дивитися на нього, і ніхто не може порушити його небесний шлях. Ти так думаєш? А я кажу тобі, що завтра ввечері, за 2 години до півночі, ми зробимо так, що місяць зникне з неба і землю окутає глибокий морок, який продовжуватиметься годину і ще півгодини на знак того, що Ігнозі справді є законним королем кукуанів. Якщо ми це зробимо, повірите ви в це?» «Так, мої повелителі», – відповів з посмішкою старий вождь, і вся решта вождів теж посміхнулася. «Якщо ви це вчините, ми повіримо. У такому разі це буде здійснено. Ми троє – Інкубу, Бугван і Макумазан – заявляємо вам, що завтра ввечері ми загасимо місяць. Ти чуєш, Інфадусе?» «Чую, мій повелителю. Ти обіцяєш загасити місяць, матір нашого світу, та ще і коли він світить найяскравіше. Але те, що ти говориш, дуже дивне. Проте ми це зробимо, Інфадусе». «Добре, повелителю, сьогодні, через 2 години після заходу сонця, Твала пошле по повелителів, щоб вони були присутні на танку дів. Через годину після початку танку та дівчина, яку Твала визнає найпрекраснішою, буде вбита королівським сином Скрагою. Вона буде принесена в жертву мовчазним, які вартують ті гори, і він вказав на 3 скелясті вершини, де, як ми вже чули, кінчалася велика дорога царя Соломона. Хай мої повелителі загасять місяць і врятують життя дівчини. Тоді наш народ увірує в них». «Так», – підтвердив старий вождь, все ще злегка усміхаючись, «тоді наші люди вам повірять». «У 2 милях від лугу, – продовжував Інфадус, – знаходиться горб, зігнутий, як молодий місяць. У цьому укріпленому місці знаходиться мій полк і ще 3 полки, якими командують ці вожді. Вранці ми подумаємо про те, як перекинути туди ще 2 або 3 полки. Якщо мої повелителі насправді загасять місяць, я в темряві візьму їх за руку, виведу з Луу і проведу туди. Там вони будуть у безпеці, і звідти ми битимемося проти короля Твали». «Чудово», – відповів я. «А зараз залиште нас, бо ми хочемо трохи відпочити і підготувати все необхідне для чаклунства». Інфадус встав і, зробивши прощальний жест, вийшов із хатини у супроводі вождів. «Друзі мої», – звернувся до нас Ігнозі, коли ми лишилися самі, – «невже ви справді можете загасити місяць? Чи ви говорили цим людям порожні слова? Ми вважаємо, що зможемо це зробити, Амбопо. Тобто я хотів сказати, Ігнозі», – відповів я. «Це дуже дивно», – сказав він. «Якби ви не були англійцями, я ні за що б цьому не повірив. Але англійські джентльмени не говорять брехливих слів. Якщо нам судилося залишитися в живих, ви можете бути впевнені, що я вас винагороджу за все». «Ігнозі», – звернувся до нього сер Генрі, – «обіцяй мені тільки одне». «Я обіцяю тобі все, друже мій Інкубу, перш ніж навіть вислухаю тебе», – відповів наш велет із посмішкою. «Ти маєш якесь прохання?» «Так, якщо ти будеш королем кукуанів, ти заборониш вистежування чаклунів, яке ми бачили вчора ввечері, і не каратимеш смертю людей без справедливого суду». Після того, як я переклав ці слова, Ігнозі на мить замислився і відповів: – «Звичай чорних людей не схожий на звичай білих, Інкубу, і вони не цінують своє життя так високо, як ви, білі. Але все-таки я тобі обіцяю, що коли буде моя змога, в
впоратися з мисливцями за чаклунами, вони не будуть більше вистежувати людей, і жодна людина не загине без суду. Я вірю тобі, Гнозі. Ну, а зараз, коли ми обговорили це питання, сказав сер Генрі, давайте трохи відпочинемо. Ми були смертельно втомлені, отож, міцно заснувши, проспавши до 11 ранку, нас розбудив Ігнозі. Ми встали, умилися і, добре поснідавши, вийшли прогулятися. Під час прогулянки ми з цікавістю розглядали кукуанські будівлі і з неабияким інтересом спостерігали побут жінок. «Я сподіваюся, що затемнення все ж таки відбудеться», – сказав сер Генрі, коли ми поверталися додому. «А коли його не буде, то всім нам гаплик», – додав я похмуро. «Ручаюся головою, що хтось із вождів неодмінно розкаже королю все, про що ми з ними говорили. І він нам влаштує таке, що нам буде не до затемнення». По деяким часі ми пообідали. Решту дня ми витратили на прийом гостей. Дехто приходив із офіційним візитом, інші просто із цікавості. Нарешті сонце зайшло, і ми, залишившися самі, насолодилися двома годинами спокою, наскільки дозволяв наш пригнічений стан і похмурі думки. Близько пів на дев'яту з'явився відтвалий гонець і запросив нас на щорічне святкування «Великий танок дів», який мав скоро початися. Ми швидко наділи кольчуги, надіслані королем, і, взявши зброю і набої, щоб вони були у нас під рукою на випадок втечі, як говорив Інфадус, досить хоробро попрямували до королівського краалю, хоча в душі тремтіли від страху і невідомості. Велика площа перед палацом короля мала зовсім інший вигляд, ніж напередодні. Замість похмурих, щільних рядів воїнів, вона вся була заповнена барвистим натовпом дівчат. Одягу на них, скажу прямо, майже не було. Зате на голові у кожної був пишний вінок із квітів, і кожна тримала в одній руці пальмову гілку, а в другій – велику білу лілію. У центрі площі, на відкритому місці, залитому місячним сяйвом, сидів сам король, біля ніг його мостилася Гагула. Позаду стояли Інфадус, Крага і 12 охоронців. Тут же були присутні десятків зо два вождів, з-поміж яких я упізнав наших нових друзів, що приходили вночі з Інфадусом. Твала вдав, що він дуже радий нашому приходові і сердечно нас привітав, хоча я помітив, що він злобно спрямував своє єдине око на Амбопу. «Привіт вам, білі люди зірок», – сказав він. «Сьогодні на вас чекає зовсім інше видовище, аніж те, яке бачили ваші очі при світлі вчорашнього місяця. Але це видовище буде гірше за вчорашнє. Споглядання дівчат приємне для ока, і якби не вони, тут він показав довкола себе, то і нас би не було тут сьогодні. Але споглядати чоловіків приємніше. Поцілунки і ласки жінок солодкі, та брязкіт списів і запах людської крові набагато солодші. Хочете мати дружин із нашого народу, білі люди? Якщо так, то вибирайте найвродливіших і стільки, скільки побажаєте. Усі вони будуть ваші». Він замовк, чекаючи на відповідь. Така пропозиція була, мабуть, спокусливою для Гуда, оскільки він, як і більшість моряків, надто прихильний до жіночої статі. Я ж, як людина немолода і навчена досвідом, наперед бачив, що це спричинить лише нескінченні неприємності, що їх жінки, на жаль, завжди завдають. І це йде так само незмінно, як те, що за днем іде ніч. «Дякую тобі, о королю!» – квапливо відповів я. «Але білі люди одружуються тільки з білими, тобто з подібними до себе. Ваші дівчата прекрасні, але вони не для нас». Король зареготав. «Гаразд», – сказав він. «Хай буде по-вашому, хоча в нашій країні є прислів'я – жіночі очі завжди гарні, якого б кольору вони не були. І інше – люби ту, яка з тобою, бо знай, що та, яка далеко, напевно, тобі невірна. Але, можливо, на далеких зірках це не так. У країні, де люди білі, все можливо. Хай же буде по-вашому, білі люди. Наші дівчата не благатимуть вас одружитися з ними. Ще раз вітаю вас і також тебе, чорна людина. Якби вчора Гагула добилася свого, ти був би мертвий і труп твій уже б...
Твалас похмурнів, і його єдине око люто зблиснуло, але він нічого не відповів. «Нехай дівчата почнуть танок», – зробив він знак. І тут на площу вибіг натовп увінчених квітами танцівниць. Вони мелодійно співали і при сріблясто ніжному світлі місяця здавалися безтілесними, якимись неземними створіннями. Граціозно згинаючись, вони то плавно і повільно кружляли, то шалено крутилися вихором, зображаючи битву, то наближалися до нас, то відступали, то розсипалися в різнобіч мальовничими зграйками. Кожен рух танцівниць викликав захоплення у глядачів. Раптом танок припинився, наперед вибігла чарівна юна дівчина, яка почала робити піруети з такою спритністю і грацією, що могла б присоромити переважну більшість наших балерин. Коли вона відступила в знемозі, її змінили інші дівчата. Вони по черзі танцювали перед нами, але ніхто з них не міг зрівнятися з нею красою, майстерністю і вишуканістю. Коли всі ці красуні скінчили танок, Твала зійняв руку і, звертаючись до нас, запитав, «Яка ж з усіх цих дівчат найгарніша, білі люди?» «Звичайно, перша», – мимоволі прохопилося у мене, і я умить схопився, оскільки Інфаду сказав нам, що найгарніша буде принесена в жертву мовчазним. «Ти правий, моя думка – твоя думка, і мої очі – твої очі. Я згоден з тобою, що вона найпрекрасніша з усіх, але її чекає сумна доля, бо вона повинна померти». «Так, повинна померти, як луна», – пропищала Гагула, кинувши швидкий погляд на нещасну жертву, яка, ще не підозрюючи своєї страшної долі, стояла отдалік своїх подруг, нервово обриваючи пелюстки квітів зі свого вінка. «Чому, о королю, вона має померти?» – вигукнув я, на силу стримуючи своє обурення. «Дівчина чудово танцювала і дала нам велике задоволення. І вона така вродлива, було б жорстоко винагороджувати її смертю». Твала засміявся і відповів. «Такий наш звичай. І ті кам'яні статуї, що сидять там, – він показав на три віддалені вершини, – повинні одержати те, чого вони чекають. Якщо сьогодні я не умертвлю найпрекраснішу із дів, на мене і на мій дім впаде нещастя. Ось що свідчить пророцтво мого народу. Якщо в день танку дів король не принесе найгарнішу дівчину в жертву мовчазним, які вартують в горах, то і він, і його королівський дім впадуть. Слухайте, що я вам скажу, білі люди. Мій брат, що правив до мене, не приносив цей жест через сльози жінки, і він впав, так само, як і його дім, і я правлю замість нього. Але годі про це, – заволав він, – вона має померти, і годі. І, обернувшися до варти, він гукнув, – приведіть її сюди, а ти, скрага, готуй свого списа. Двоє вийшли наперед і попрямували до дівчини. Тільки тоді, звагнувши, яка небезпека їй загрожує, вона голосно скрикнула і кинулася бігти. Але сильні руки королівських охоронців схопили її і привели до нас, незважаючи на її сльози і опір. «Як тебе звуть, дівчина?» – запищала Гагула. «Що? Ти не бажаєш відповідати? Чи ти хочеш, щоб син короля вбив тебе відразу?» Почувши ці слова, скрага, зловісно усміхаючись, зробив крок наперед і здійняв свого списа. У цю мить я побачив, що Гуд інстинктивно поклав руку на свій револьвер. Хоча очі дівчини були повні сліз, але побачивши тьмяний блиск сталі, вона раптом перестала відбиватися і тепер стояла перед нами, тремтячи всім тілом, судомно ламаючи руки. «Дивіться!» – закричав скрага, сповнений захвату. «Вона здригається від одного вигляду моєї маленької іграшки, яка ще до неї не торкнулася». Він погладив рукою широке лезо свого списа. У цю мить я раптом почув, як Гуд пробурмотів про себе. «При першій же слушній нагоді ти мені заплатиш за це, негіднику. Ну, а зараз, коли ти заспокоїлася, скажи нам, як тебе звуть, Люба?» Єхідно усміхаючись, запитала Гагула. «Ну, кажи, не бійся». «О, мати!» – відповіла тремтячим голосом нещасна дівчина. «Я з будинку Суко, і звуть мене Фулата.
«О, мати, скажи мені, чому я повинна вмерти? Я нікому не зробила зла». «Заспокойся», – продовжувала стара зі злостивою міною. «Ти маєш бути принесена в жертву мовчазним, що сидять там». І вона вказала своїм кислявим пальцем на вершини гір. «І тому тебе чекає смерть. Краще покоїтися вічним сном, аніж трудитися день у день у поті чола свого. От чому краще померти, ніж жити? А ти помреш від царственної руки королівського сина». Фулата у відчаї заломила руки і голосно вигукнула. «О, жорстокі, адже я така молода! Що я зробила? Невже мені ніколи більше не судилося бачити, як сходить сонце з мороку ночі і як зірки одна за одною спалахують увечері на небесному склепінні? Невже ніколи в житті я більше не збиратиму квітів, зрошених свіжою уранішньою росою, і не почую, як дзюрчать струмки в яскравий сонячний день? Горе мені! Не побачу я більше хатини батька свого, не відчую поцілунку матері своєї, не доглядатиму хворе ягня. Горе мені! Жоден коханий не обніме мене за стан і не погляне мені в очі, і не бути мені матір'ю воїна. О, жорстокі! Жорстокі!» І знов вона почала ламати руки, підвівши своє залите сльозами обличчя до неба. Ця увінчена квітами красуня була чарівна своєму відчаї, і я упевнений, що менш жорстоких людей, аніж тих троє дияволів, перед якими вона стояла, її сльози неодмінно б зворушили. Я гадаю, що благання принца Артура, звернені до негідників, які прийшли його осліпити, були не менш зворушливі, ніж благання цієї дикунки. Але це ніяк не пом'якшило ні Гагулу, ні її володаря, хоча я помітив вирази співчуття і жалощів на обличчях воєначальників і варти, що стояла позаду короля. Що ж до Гуда, то він скреготів зубами і ледве стримував обурення, що переповнювало його. Нарешті, не витримавши, він зробив крок наперед, немов бажаючи кинутися до неї на допомогу. З проникливістю, властивою жінкам, дівчина збагнула, що діється у нього в душі. Вона підбігла до нього і, кинувшися перед ним навколішки, обійняла його прекрасні білі ноги. «О, білий батько, з далеких зірок!» – вигукнула вона. «Накинь на мене плащ твого захисту, візьми мене під покров твоєї могутності, врятуй від цих жорстоких людей». «Добре, моя красунечко, я подбаю про тебе», – схвильовано відповів Гуд англійською. «Ну встань, дитино, заспокойся». І, нахилившися до неї, він узяв її за руку. Твала обернувся, і за його знаком скрага виступив наперед із піднятим списом. «Час починати», – шепнув мені сер Генрі. «Чого ви чекаєте?» «Чекаю затемнення», – відповів я. «Ось уже півгодини я не зводжу очей з місяця, але в житті не бачив, щоб він світив так яскраво. Все одно треба йти на ризик і негайно, інакше дівчину вб'ють», – твалі уривається терпець. Я не міг не згодитися з цим аргументом і перш ніж діяти ще раз поглянув на яскравий диск місяця. Гадаю, жоден найбільш ревний астроном, бажаючи довести нову теорію, не чекав з таким нетерпінням початку небесного явища. Виступивши наперед і прибравши найурочистішого вигляду, на який тільки я був здатний, я став між дівчиною і піднятим списом скраги. «Королю», – промовив я, – «цьому не бувати. Ми не дозволимо тобі вбивати цю дівчину. Відпусти її з миром». Твала схопився, оскаженіло, а серед воєначальників і дівчат, що боязко скупчилися в очікуванні розв'язки цієї трагедії, пронісся здивований гомін. «Цьому не бувати? Білий собака, як смієш ти гавкати на лева, що знаходиться в своїй печері? Цьому не бувати? Ти не сповна розуму? Бережися, щоб доля цієї дівчини не спіткала тебе і тих, з ким ти прийшов. Ти думаєш, що можеш врятувати і її, і себе? Хто ти такий, що насмілюєшся ставити між мною і моїми бажаннями? Геть з дороги, кажу тобі, скраго, убий її! Гей, варта, схопити цих людей!» Почувши цей наказ, кілька озброєних воїнів швидко вибігли з хатини, куди їх, очевидно, передбачливо заховали до нашого приходу.
Сер Генрі, Гуд і Амбопа стали біля мене і здійняли свої рушниці. «Зупиніться!» – грізно закричав я, хоча, зізнатися, душа моя у цей момент текла в п'яти. «Зупиніться! Ми, білі люди, що спустилися з зірок, твердимо, що цього не буде, бо беремо дівчину під свій захист. Якщо ви зробите хоч один крок, ми погасимо місяць. Ми, що живемо в його чертогах, зробимо це і зануримо всю землю в пітьму. Спробуйте лише не послухатися, і ви побачите на власні очі всю силу нашого чаклунства». Моя загроза подіяла. Варта відступила, а Скрага зупинився, як укопаний, з піднятим на поготові списом. «Слухайте, слухайте цього брехуна, який хвалиться, що може згасити місяць, немов світильник», – пищала Гагула. «Хай же він це зробить, і тоді дівчину можна буде пощадити». «Так-так, хай він це зробить, або сам помре з нею, сам і всі, хто з ним прийшов». Звідчаєм я поглянув на місяць і, о диво, я побачив, що календар Гуда нас не підвів. На краю величезного яскравого диска з'явилася легка тінь, і поверхня місяця почала помітно блякнути. Я урочисто зняв руку до неба, причому сер Генрі і Гуд зробили те саме, і з пафосом продекламувавши кілька строф із легенд Інглосбі. Сер Генрі переконливо і голосно вимовив декілька рядків із старого заповіту, а Гуд звернувся до цариці ночі з найдовшим потоком найдобірніших класичних лайок, на які тільки він був здатний. Тінь поволі наповзала на осяйну поверхню місяця, і у міру того, як вона рухалася, в натовпі почали лунати стримані вигуки подиву і страху. «Дивися, королю!» – вигукнув я. «Дивися, Гагуло! Дивіться і ви, вожді, воїни і жінки! Скажіть, чи додержують свого слова білі жителі зірок? Чи вони пусті брехуни? Місяць темніє на ваших очах, скоро настане повний морок. Так, морок під час повного місяця. Ви просили чуда, ось воно. Згасне місяцю. Згаси своє світло, ти, чистий і непорочний. Зламай горді серця кукуанів. Огорни глибоким мороком увесь світ». Крик жаху вирвався у всіх присутніх. Натовп скам'янів зі страху. Дехто з воланням кинувся навколішки і почав голосити, що дотвала він сидів нерухомо, заціпенівши зі страху, і я побачив, що попри свою темну шкіру він зблід, і лише Гагула не злякалася. «Тінь мене!» – закричала вона. «Не бійтеся! В своєму житті я бачила це не раз. Жодна людина не може загасити місяць. Не падайте духом, все одно це мене. Зажжіть! Ви ще й не те побачите», – гукав я у відповідь, підстрибуючи на місці від хвилювання. «О, місяцю, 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 чому ти такий холодний і непостійний?» Цю доречну цитату я запозичив з одного вельми популярного любовного романа, який я випадково десь читав. Тепер, згадуючи це, я думаю, що з мого боку було вельми невдячним ображати Владику Небес, оскільки того вечора він довів, що був нашим найвірнішим другом. І, по суті, мене не повинно було обходити те, як у романі він чинив щодо палко закоханого. І, звертаючись до капітана, я додав: «Ну, а зараз валяйте ви, Гуди, я не пам'ятаю більше жодного вірша. Прошу, починайте знову лаятися, друже». Гуд із найбільшою готовністю відгукнувся на мій заклик до його талантів. Я ніколи не думав, що морський офіцер може лаятися так віртуозно і що такі неосяжні його здібності у цьому. Протягом 10 хвилин він лаявся без передиху, причому майже жодного разу не повторився. Тим часом темне коло все більше закривало місячний диск, і величезний натовп у безгомінні зачаровано і пильно спостерігав небо, не в змозі відвести очей від цього вражаючого видовища. Дивна страшна тінь поглинала світло місяця. Панувала зловісна тиша. Все завмерло, немов скуте диханням смерті. Час тягся нескінченно серед цієї урочистої безмовності. За кожною хвилиною повний диск місяця все більше і більше входив у тінь землі, і пітьма невблаганно і велично поглинала місячні кратери.
Здавалося, що величезна бліда куля наблизилася до землі і стала ще більшою. Місяць набув мідного відтінку, а потім та частина його поверхні, яка не була ще охоплена пітьмою, стала попелясто-сірою, і нарешті, перед настанням повного затемнення, крізь багряний туман вимальовувалися зловісні мерехтливі контури місячних гір і рівнин. Чорне кружало все більше і більше закривало місяць. Воно тепер уже заволокло більше половини його криваво-червоного диску. Стало задушливо, а тінь наповзала все далі і далі. Багряна імла згущувалася все більше і більше, і ми вже ледве могли розрізнити розлючені обличчя тих, що стояли біля нас. Натовп мовчав, і гуд припинив лаятися. «Місяць гине! Білі чарівники вбили місяць!» – раптом голосно заволав Скрага. «Ми всі тепер загинемо в мороці!» І охоплений чи то люттю, чи жахом, а може і тим, він здійняв свого списа і щосили ударив сера Генрі в груди. Але він забув про кольчуги, даровані королем, які ми мали під одягом. Спис його відскочив, не заподіявши ніякої шкоди. І перш ніж він устиг завдати другого удару, Куртіс вирвав у нього зброю і пронизав його наскрізь. Скрага впав мертвий. Побачивши це, дівчата майже збожеволіли від страхітливої тіні і зловісної темряви, яка, як вони гадали, поглинає місяць, пронизливо закричали і в дикій паніці кинулися бігти до воріт Краалю. Але паніка охопила не тільки дівчат. Сам король у супроводі своїх охоронців і декілька вождів, а також Гагула, яка уміла шкандибати з надзвичайною спритністю, кинулися в хатини. Через якийсь час площа спустіла, залишилися тільки ми, Фулата і Інфадус. Частина воєначальників, що відвідали нас вночі, і бездиханне тіло Скраги, сина Твали. «Вожді!» – вигукнув я. «Ми здійснили чудо, якого ви від нас вимагали. Якщо ви вдовольнилися, нам негайно треба залишити Луу і втікати в те місце, про яке ви говорили. Наші чари продовжуватимуться годину і ще півгодини. Припинити їх дію ми зараз не можемо. Скористаймося ж темрявою». «Ходімо», – сказав Інфадус і попрямував до воріт Крааля. За ним пішли в благоговійному трепеті полководці, ми і красуня Фулата, яку Гуд вів за руку. Не встигли ми дійти до воріт, як місяць остаточно сховався, і на чорному, як чорнило небі, стали спалахувати зірки. Ми взялися за руки і, спотикаючись на кожному кроці, зникли в пітьмі. Перед боєм. Навкруги було так темно, хоч у око стрель, але, на щастя, Інфадус та інші вожді чудово знали кожну стежину в місті, отож ми швидко рухалися вперед. Ми йшли вже більше години, коли нарешті затемнення почало йти на спад і вже виглянув окраєць місяця, який зник першим. Раптом місячний промінь із якимось дивним, червоним, як полум'я, відблиском прорвався крізь морок і спалахнув, немов яскравий світильник на оксамитовому небі. Це було фантастичне, прекрасне видовище. Через кілька хвилин зірки почали бліднути, і стало так ясно, що ми могли оглядітися навколо. Виявилося, що ми вже вийшли за межі міста Луу і наближалися до великого пагорба з плоскою вершиною, що мав приблизно 2 милі в окружності. Цей пагорб, що є цілком звичною для Південної Африки формацією, був не надто високий, не більше 200 футів в найвищій своїй точці. Проте схили його, покриті валунами, були досить обривисті. Пагорб мав форму підкови, на вершині було плато, поросле травою, і там, як нам розповів Інфадус, базувався великий військовий табір. Зазвичай його гарнізон складався з одного полку, тобто 3000 воїнів. Проте, коли ми подолали крутосхил, то побачили при яскравому сяйві місяця, що там зібралося декілька полків. Коли ми нарешті вийшли на плато, то воно було заповнене натовпом переляканих людей. Незвичайне явище природи перервало їхній сон, і тепер, збившися в щільну і заціпеніло від жаху юрму, вони спостерігали його.
Ми мовчки проминули цей натовп і підійшли до хатини в центрі Майдану. На превеликий подив нас там чекало двоє людей із нашими нечисленними пожитками, які ми природно кинули поспішно втікаючи. Я послав по них, пояснив мені Інфадус, і вони прихопили оце, і він підняв давно загублені штани Гуда. Гуд із радісними вигуками кинувся негайно їх натягувати. «Невже мій повелитель хоче сховати від нас свої прекрасні білі ноги?» – з жалем вигукнув Інфадус. Але Гуд заповзявся в своєму намірі, і його прекрасні білі ноги останнє промайнули перед захопленими поглядами кукуанів. Гуд – дуже скромна людина. Відтоді кукуанам довелося задовольняти свої естетичні прагнення лише спогляданням його єдиної бакенбарди – скляного ока і рухомих зубів. Все ще з жалем, зиркаючи на штани Гуда, Інфадус повідомив, що він наказав досвіта зібрати полки, щоб роз'яснити їм мету повстання, яке вирішили вчинити воєначальники, а також для того, щоб представити їм законного спадкоємця престолу Ігнозі. Як тільки зійшло сонце, військо у кількості десь 20 тисяч воїнів, що були окрасою кукуанської армії, зібралося на великому плато, куди прийшли і ми. Воїни вишикувалися в щільне каре. Видовище було грандіозне. Ми зупинилися на відкритій стороні квадрата, де нас швидко оточили головні вожді і воєначальники. Коли запанувала тиша, до армії звернувся Інфадус. Як і більшість представників кукуанської знаті, він був природженим оратором. Барвистою і вишуканою мовою він повідав історію батька Ігнозі, як той був зрадницький убитий Тфалою, як дружина і син короля були вигнані і приречені на голодну смерть. Потім він нагадав про те, що країна стогне і страждає під жорстоким ярмом Твали, навівши як приклад події вчорашньої ночі, коли величезну кількість кращих людей країни було кинуто на смерть під тим приводом, що вони нібито є злочинцями. Потім він перейшов до розповіді про те, як білі вожді, споглядаючи із зірок землю, побачили ці страждання і вирішили ціною власних поневірянь полегшити долю кукуанів. Як вони розшукали законного короля цієї країни Ігнозі, який тужив у вигнанні, і провели його через гори, як своїми очима побачили страшні діяння Твали, і як, щоб переконати тих, що вагалися, і врятувати життя дівчини Фулати, вони силою свого могутнього чарівництва загасили місяць і вбили молодого диявола Скрагу. Вони і надалі готові бути вірними друзями кукуанів і допомагати їм повалити Твалу і звести законного короля Ігнозі на захоплений Твалою трон. Він закінчив свою натхненну промову серед схвального шепоту. Потім наперед виступив Ігнозі і, у свою чергу, звернувся до присутніх. Повторивши все, що сказав його дядько Інфадус, він закінчив свій виступ такими словами. «О, вожді, воєначальники, воїни і мій народ, ви чули мої слова. Тепер ви повинні зробити вибір між мною і тим, хто сидить на моєму троні. Я кажу про вбивцю свого брата, який вигнав сина свого брата, щоб той помер в злигоднях і нещасті. Вони, – вказав Ігнозі на вождів, – можуть сказати вам, чи я справді король, адже вони бачили змію, що обвивається навкруги мого тіла. Якби я не був королем, то хіба б ці білі люди, що володіють таємницями чарівництва, були б на моєму боці? Тремтіть, вожді, воєначальники, воїни і народ, хіба ви не споглядаєте на власні очі тьму, якою вони накрили місяць, щоб вселити страх в душу Твали? Це справді так, відлунили ряди воїнів. Я ваш король, я кажу вам, що я король, продовжував Ігнозі, випростуючись на весь свій велетенський зріст і здіймаючи над головою бойову сокиру з широким лезом. Якщо з-поміж вас є людина, яка скаже, що це не так, хай вона вийде наперед, і я уб'ю її, і кров її посвідчить на правдивість сказаного мною. Ну, хто хоче вийти? І він потряс у повітрі своєю величезною сокирою, яка заблиснула у сяйві дня».
Оскільки ніхто, вочевидь, не мав охоти до того, щоб оприлюднити героїчний варіант пісеньки «Виходь, Діллі, щоб тебе убили», то наш недавній слуга продовжив свою тронну промову. «Я справді ваш король, і якщо ви битиметеся поряд зі мною, то я приведу вас до перемоги і слави. Ви станете заможні, матимете биків і дружин і посядете почесні місця в моєму війську. Якщо ж нам судилося полягти в бою, я буду з вами до останнього мого подиху. Вислухайте обітницю, яку я даю вам. Коли я зійду на престол моїх предків, я покладу край кровопролиттю в нашій країні. Вам більше не доведеться обурюватися несправедливими вбивствами, і мисливці за чаклунами не вистежуватимуть людей, щоб кинути їх на смерть без жодної причини. Жодна людина не помре насильницькою смертю, якщо вона не скоїла злочину. Припиниться руйнування ваших краалей. Кожен із родиною спатиме спокійно в своїй хатині, не боячись нічого, і правосуддя пануватиме на всій нашій землі. Чи зробили ви вибір, вожді, воєначальники, воїни і народ? Наш вибір зроблено, королю, пролунало звідусіль. Гаразд, а зараз оберніться і подивіться, як посланці Твали поспішають з великого міста на схід і на захід, на північ і на південь, щоб зібрати могутню армію і зрадити мене і вас, і моїх білих друзів та захисників. Завтра, чи може післязавтра, Твала прийде сюди з усіма, хто ще вірить йому. Тоді я зможу побачити, хто з вас справді відданий мені, хто не страшиться померти в боротьбі за справедливе діло. І я кажу вам, що про цих людей я не забуду, коли настане час поділити, здобути. Я усе сказав, вожді, воєначальники, воїни і народ. А зараз ідіть до своїх хатин і готуйтеся до бою». Запала мовчанка. Потім один із вождів підвів руку і прогримів королівський салют. «Кугум!» Це був знак того, що полки визнали Ігнозі за свого короля. Потім вони розійшлися, вишикувавшися в загони. Півгодини по тому ми провели військову нараду, на якій були присутні всі воєначальники полків. Нам було ясно, що невдовзі нас атакують сили супротивника, котрі значно перевершували нас кількісно. Справді, з нашого зручного оглядового пункту нам було видно, як стягуються війська і як з лугу виходять в усіх напрямках посланці, безумовно для того, щоб зібрати війська на допомогу королю. У нас було близько 20 тисяч воїнів, що становили 7 кращих полків країни. За підрахунками інфадуса і вождів, на той час біля Твали було зібрано в лугу десь 30-35 тисяч воїнів, які залишалися вірними йому. Окрім того, висловили припущення, що до середини наступного дня Твала зможе зібрати ще не менше 5 тисяч. Ми припускали, що частина його військ перейде на наш бік, але, звичайно, цього не можна було знати напевне. Поки що було ясно, ведуться найґрунтовніші приготування, щоб завдати нам поразки. Чималі загони озброєних воїнів вже з'явилися біля підніжжя пагорба. Все свідчило про те, що готується атака. Проте інфадус та частина вождів трималися тієї думки, що цієї ночі супротивник не перейде в наступ, бо цей час буде присвячений підготовці. Окрім того, необхідно було всіма можливими засобами розвіяти прикре враження, що його справило на воїнів затемнення місяця, яке кукуани вважали чаклунством. Воєначальники твердили, що атака відбудеться вранці, і виявилося, що вони мали рацію. Тим часом ми взялися якнайретельніше укріпляти свої позиції. Майже всі без винятку брали в цьому участь. Здавалося, що для цього забракне часу, але протягом дня були зроблені справжні чудеса. Пагорб, на якому ми отаборилися, слугував раніше для відпочинку, бо зазвичай тут розташовувалися ті військові з'єднання, яким доводилося служити в районах із поганим для здоров'я кліматом.
отож довелося ретельно завалювати камінням всі шляхи, що вели на вершину, і зробити всі можливі підступи неприступними, наскільки можна було це здійснити за такий короткий час. У різних місцях було згромаджено купи валунів, які були призначені для метання у супротивника. Для кожного з полків були визначені свої позиції. Коротше, ми вжили всіх підготовчих заходів, яких нам удалося спільно придумати. Надвечір ми помітили кількох воїнів, що простували з лугу сюди. В одного з них у руці було пальмове віття на ознаку того, що це йде парламентер. Коли він наблизився, Ігнозі, Інфатус, деякі воначальники і ми спустилися до підніжжя пагорба. Це був чоловік мужній, зовні, у форменому плащі з леопардової шкури. «Вітаю вас!» – вигукнув він, коли підійшов ближче. «Король вітає тих, хто почав злочинну війну проти нього. Лев шле вітання шакалам, що злобно гарчать біля його ніг. Кажи, – увірвав його я, – ось вимога короля. Здайтеся на його милість, інакше вас спіткає гірша доля. У чорного бика вже вирвано плече, і король ганяє тварину, що спливає кров'ю табором». Цей жорстокий звичай властивий не тільки кукуанам, він поширений серед більшості африканських племен і зазвичай пов'язаний з оголошенням війни або якою-небудь іншою важливою подією спільного життя. «Які ж умови твали?» – поцікавився я. «Його умови милосердні, як і належить великому королю. Ось слова твали одноокого, величного чоловіка, тисячі дружин, повелителя кукуанів, хранителя великого шляху, улюбленця тих, що сидять безмовно там, у горах, тельця чорної корови, слона, чия хода стрясає землю, жаху лиходіїв, страуса, чиї ноги крають пустелю, велетенського, чорного, мудрого короля за стародавнім правом спадкоємства. Ось слова твали. Я буду милосердний, і для мене достатньо небагато крові. Одна людина з кожного десятка має померти, іншим буде надано свободу. Але біла людина на ім'я Інкубу, яка вбила мого сина Скрагу, і чорна людина її слуга, що домагається мого трону, і Інфадус мій брат, який затіває заколот проти мене, ці люди повинні померти в муках, їх принесуть жертву мовчазним. Такі милосердні слова твали. Ми всі порадились, і я відповів йому дуже гучним голосом, щоб мене змогли почути всі воїни. «Повертайся, пес, до твали, який послав тебе, і скажи йому, що ми, Ігнозі, законний король кукуанів, Інкубу, Бугван і Макумазан, білі мудреці, що спустилися із зірок, чаклуни, які можуть загасити місяць, Інфадус родом з королівського будинку, вожді, воєначальники і народ, що зібрався тут, заявляємо твалі, що ми не підкоримося, і що перш ніж двічі зайде сонце, труп твали захолоне біля воріт його краалю, і Ігнозі, батька якого вбив твала, царюватиме замість нього. А зараз іди, поки ми не вигнали тебе батогом, і бережися здійняти руку на нас». Парламентер голосно розсміявся. «Чоловіка не налякаєш бундючними словами», – вигукнув він. «Подивимося, чи будете ви завтра такими ж сміливцями, ви, які можете загасити місяць. Бийтеся ж, будьте відважні і радійте, поки ворони не обклювали ваших кісток так, що вони стануть біліші, ніж ваші обличчя. Прощавайте, отже, ми зустрінемося в бою. Тільки не відлітайте назад до зірок. Дочекайтеся мене, білі люди». І пустивши в нас цю вбивчу стрілу сарказму, він віддалився. Майже зараз же після цього цим сонце сіло, і на землю спустилася ніч. Тої ночі в нас було багато роботи, хоча всі були надзвичайно стомлені. Продовжувалася підготовка до завтрашнього бою, наскільки це було можливо при світлі місяця. Посланці йшли, щоб передати наше розпорядження, і знов поверталися туди, де сиділи ми, радячись. Нарешті десь під північ ми завершили все, що було в наших силах, і весь табір занурився в сон. Тільки погуки вартових зрідка порушували тишу. Ми з сером Генрі у супроводі Ігнозі і одного з вождів спустилися з пагорба і обійшли передові пости.
У найнесподіваніших місцях перед нами раптом наїжачувалися списи, що виблискували в місячному сяйві і миттєво зникали, як тільки ми проказували пароль. Отже, ніхто не спав на своєму посту. Потім ми повернулися, обережно ступаючи з-поміж тисяч сплячих воїнів, більшість яких смакували останній сон на цій землі. Місячне сяйво зблискувало на списах і ковзало по обличчях сплячих, роблячи їх схожими на вже загиблих. Свіжий нічний вітер маяв пір'ям плюмажів, схожих на ті, що прикрашають катафалки. Вони лежали безладно, розкидавшися увісні, і їхні кремезні, мужні тіла здавалися примарними і дивними у сяйві місяця. «Як ви гадаєте, чи багато хто доживе до завтрашньої ночі?» – запитав сер Генрі. Я лише похитав головою у відповідь, не в змозі відірвати поглядів від сплячих. Моїй уяві проносилися картини завтрашньої січі, і здавалося, що крижана рука смерті вже торкнулася цих людей. Я думав передовсім про тих, на яких лежала фатальна печать, і мене охопило моторошне відчуття великої таємниці людського життя і глибока печаль від усвідомлення його трагічної приреченості. Сьогодні вночі ці тисячі людей сплять здоровим сном, а завтра вони, а може і ми разом із ними, і багато інших поляжуть, і холодний подих смерті скує їхні тіла. Їхні дружини стануть вдовами, їхні діти – сиротами, а хатини ніколи більше не побачать своїх господарів. Тільки місяць, як і здавна, байдуже споглядатиме з високості, та нічний вітер, як і завше, ворушитиме траву, і широкі земні простори зануряться у безтурботний нічний сон так само, як століттями до народження цих людей, так само і упродовж тисячоліть після їхньої загибелі. Проте, поки існує світ, людина не вмирає. Правда, ім'я її забувається, але вітер, яким вона дихала, продовжує ворушити верхівки сосон у горах. Відлуння слів, які вона проказувала, ще звучить у просторі. Думки, народжені її свідомістю, стають сьогодні нашим надбанням. Її пристрасті спонукали нас до життя, її радощі й печалі близькі й нам, а кінець, що його з шахом чекала людина, спіткає так само і нас. Всесвіт справді повен примар, не кладовищенських привидів у похоронних саванах, а незгасних, безсмертних часток життя, які колись з'явившись, ніколи не вмирають, хоча вони непомітно зливаються одна з одною і змінюються вічно. Подібні думки пропливали в моїй свідомості, поки я стояв і дивився на примарні фантастичні образи сплячих воїнів, що, як то кажуть, спочивали на своїх списах. На превеликий жаль, із віком мене все більше тягне до отакого філософствування. Куртіси, звернувся я до сера Генрі. Здається, я перебуваю в стані найганебнішого сум'яття. Сер Генрі погладив свою біляву бороду і засміявся. Мені вже не раз доводилося від вас чути щось подібне, квотермейне. А вже ж, але зараз я кажу це серйозно. Я, знаєте, дуже сумніваюся, щоб комусь із нас вдалося дожити до наступної ночі. Нас атакують переважні сили супротивника, і дуже мало надії, що вдасться утримати свої позиції. Принаймні, дешево ми їх не віддамо. Послухайте, квотермейне, справді ми вляпалися в халепу, і, мабуть, не треба було нам у це втручатися, але раз уже так вийшло, ми маємо зробити все, що в нашій спромозі. Що ж до себе, то я можу сказати, що коли мені судилося померти, то я волію краще загинути в бою. До того ж, коли залишилося так мало шансів на те, що я знайду мого бідолашного брата, мені легше примиритися з думкою про смерть. Але сміливих любить удача, отже нас, може, ще чекає успіх. Різанина, звичайно, буде жахлива, і оскільки ми повинні підтримати свою репутацію, нам доведеться бути в найбільш гарячих місцях. Останнє зауваження сер Генрі вимовив похмурим голосом, але в очах його спалахували іскорки, що свідчили про зовсім інше.
Мені навіть здалося, що серу Генрі до душі завтрашня перспектива. Потім ми пішли до себе і поспали години дві. Перед досвідком нас розбудив інфадус, щоб повідомити, що в Луу помітне значне пожвавлення, і невеликі загони королівських військ уже підтягуються до наших передових постів. Ми встали і спорядилися до бою. Всі наділи кольчуги, за які, правду кажучи, ми мали дякувати Твалі. Сер Генрі узявся до цього охоче і одягнувся, як кукуанський воїн. «Коли ви в країні кукуанів, чиніть, як кукуани», – зауважив він, натягуючи кольчугу на свої широкі плечі, які вона облягла, як рукавичка. Але на цьому він не зупинився. На його прохання інфатус забезпечив його повним бойовим обладунком. Він надів плащ із леопардової шкури, який носять вожді, увінчав своє тіло плюмажем із чорних страусячих пер, щоб був привілеєм вищих воєначальників, і підперезався чудовою пов'язкою з білих буйволячих хвостів. Сандалі, важка бойова сокира, круглий залізний щит, обтягнутий білою буйволячою шкірою і призначена за рангом кількість стол або метальних ножів, доповнювали його обладунок, до якого він все-таки додав ще й свого револьвера. Туалет був, звичайно, дикунський, але треба сказати, що ніколи ще я не споглядав величнішого видовища, аніж сер Генрі в цьому одіянні, яке ще більш увиразнювало його могутню поставу. Коли ж невдовзі прибув Ігнозі, одягнений так само, я подумав про себе, що вперше бачу двох таких прекрасних богатирів. Не можу похвалитися, щоб кольчуга так само пасувала Гудові й мені. Річ у тім, що капітан не схотів розлучатися зі своїми штаньми. Отож, кремезний, присадкуватий джельтмен з моноклем в оці і обличчям, часто поголеним з одного боку, при кольчузі, що й він її ретельно заправив у досить таке обшарпані вельветові штани, справляв безсумнівно приголомшливе, але зовсім невеличне враження. Щодо себе, то певна річ, кольчуга була завелика, я надів її поверх усього, і вона досить незграбно стирчала у всібіч. Окрім того, я вирішив не вдягати штанів, щоб на випадок відступу легше було тікати, отож я лишився лише у черевиках. Спис і щит, якими я не вмів користуватися, пара тол, револьвер і нарешті величезний плюмаж, що його я прилаштував зверху мисливського капелюха, щоб хоч якось надати своєму виглядові кровожерності, завершували моє невибагливе екіпірування. На додачу до всього, з нами, звичайно, були наші рушниці, але оскільки у нас було дуже мало набоїв, вони були непотрібні під час атаки. Тому ми розпорядилися, щоб їх несли воїни нашого супроводу. Отак, спорядившись, ми квапливо поснідали і пішли поглянути, як ідуть справи. В одному місці гірського плато було невелике узвища, яке одночасно слугувало штабом і спостережним пунктом. Тут ми знайшли інфадуса з-поміж його полку сірих, котрий був безумовно кращим у кукуанській армії. Це був той полк, що його ми першим побачили при кордонному краалі. Полк на той час налічував 3500 чоловік і залишався в резерві, отож воїни купками лежали на траві, споглядаючи, як довгі низки королівських військ, наче мурашва, виповзають з Луу. Здавалося, цим колонам немає кінця. Всього їх було три, і кожна налічувала не менше 11-12 тисяч чоловік. Вийшовши за межі міста, вони вишикувалися в бойовому порядку, потім один загін повернув праворуч, другий ліворуч, а третій став поволі наближатися до нас. «Ага», – сказав інфадус, – «вони збираються атакувати нас відразу з трьох сторін». Ця новина була вельми серйозною, оскільки наша позиція на вершині гори – 1,5 милі в окружності була дуже розтягнутою, і треба було негайно сконцентрувати для оборони наші порівнянно малі сили. Але оскільки ми не могли нав'язувати супротивнику, у який спосіб нас атакувати, нам треба було в цих складних умовах зробити все можливе. Тому ми відправили гінців із наказом підготуватися до відбиття кількох атак.